На полі селища Кольчина в рамках турніру «Бізнес-кап Мукачево-2018» вкотре зустрілися найсильніші спортсмени, які показали сильне бажання перемогти. Тим більше футбольні змагання все ближче до фінішу. ФК «Дом Ікс» та ФК «Ліка» змагалися у напруженому ритмі. Перемогти хотів кожен. Футбол для мене – це гра і інтрига, в принципі, і, ну, в принципі, задоволення для, ну, і так для всіх мужчин та, думаю, жінок. Саме цей другий тур повністю перенесли ще з березня. За словами засновника турніру, винна у тому погода, яка й внесла свої вирішальні корективи. У нас, коли мав відбуватися другий тур, великий снігопад засипав майданчик і нам не вдалося його підготувати в дуже обмежений термін. І було прийнято рішення другий тур в цілому перенести на самий останній день змагань. Активна і старанна битва обох команд зберігала таємницю вирішального голу до кінця. Проте ФК «Дом Ікс» обіграв ФК «Ліка» із рахунком 3-2 та отримав усі шанси стати переможцем усього турніру. Але гравці переможеної команди все одно задоволені процесом, тому що перемога – не головне. З своєї сторони ми, ну, не так виступили, як полагається, як ми планували. Ну, хотіли показати бій чемпіону. Ну, я думаю, що в повному обсязі нам це вийшло. Трохи ми їм нерви пощеголяли. Я думаю, гра вийшла, як ми хотіли. Ну, хотіли як мінімум нічейку, але не вийшло. Ну, значить, вони сильніші. Тож чекаємо останній день, у якому визначиться переможець турніру «Бізнес-кап Мукачево-2018». В останньому футбольному поєдинку зустрінуться команди «Адамар» та «Енергетик», а також «ФК Статус» та «ФК М-Сіті».